Духовної міцності вам, дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри! Сьогодні говоримо про закон промисла Господнього, закон буття, який говорить про те, що все, що відбувається у нашому житті, відбувається у відповідності, повній відповідності до нашого теперішнього духовного стану. І, безумовно, направлено на найбільшу користь для нашої душі. Чудовий твір Іоанна Максимовича, Іоанна Тобольського, який називається «Іліотропіон», що в перекладі з грецької означає «соняшник», дуже красиво пояснює ідею цієї гармонії або симфонії людської волі і волі божественної, волі нашого Творця. По мірі того, як сонце рухається по небу, квітка соняшника рухається за небесним світилом. Так і людина повинна слідувати у своїх діяннях, у своїй волі, волі божественній. Коли ми зануримося, дорогі і рідні, у спогади щодо нашого життя, у далеке минуле, буквально з самого дитинства і до сьогодення, то побачимо, яким же премудрим, чудовим способом все пояснюється. Все закономірно, все логічно, і все має свою причину і свій наслідок. Власне, тканий узор, візерунок, яким є все наше життя. Це дійсно нагадує картину. Коли ми бачимо, підходячи до картини впритул, дуже близько-близько, бачимо певні кольори, бачимо певні нитки, які сплітаються між собою. Потім, відходячи далі, і далі від картини, ми бачимо, ну, наприклад, перо писаря, який пише на папері. Виходимо далі, бачимо його руку, бачимо його товаришів, які поруч з ним. Це козаки, які мають такі сильні чуби, мають сильне озброєння, яке захищає їх. І от на їхніх обличчях посмішки. Коли ми відійдемо зовсім далі, ми побачимо картину Іллі Репіна «Запорожці», за написанням якої є художній твір. Запорожські козаки пишуть письмо турецькому султану. От так і ми, коли ми відійдемо трошки з цієї річки нашого життя, від нашої життєвої стежини і поглянемо дозаду, до минулого, ми ще більше зрозуміємо сьогодення. Ми зрозуміємо, хто ми, чому ми вибрали ту чи іншу професію, чому поруч з нами ті чи інші люди, чому ми маємо ті чи інші випробування на нашому життєвому шляху. І все можна пояснити. Ми зрозуміємо, що в нас немає абсолютно випадковостей. Жодних. Навіть в найменшому. Святе Письмо каже, що навіть волос не падає з голови людини без волі Творця. Існує загальний промисел Божий та особистий промисел. Загальний – це промисел Господній про всіх людей, нашу планету, сонячну систему, про всі галактики, про весь Всесвіт. І особистий промисел, який торкається кожної людської душі, зокрема. Чудові слова Нектарія Оптинського, який каже про те, що історія людства – це не що інше, як предмет, який вивчає опіку або промисел Божий про цілі народи, країни і, звичайно, конкретних людей тої чи іншої історичної епохи. Зараз на планеті Земля проживає більше 7 мільярдів людей. І уявіть собі, дорогі і рідні, Господь піклується про кожну душу, про кожну людину. І створює, згідно закону промисла, такі умови для кожної душі, для кожної людини, щоб ми могли заглянути всередину себе, зробити висновки і покаятися, змінитися, прийти до власної метаної, в перекладі з грецької, переміни
поступків, слів та думок. А ще цікавим прикладом дії промислу Божого є взаємовідносини пацієнт-лікар. Найкращим лікарем, найсильнішим і найдієвішим є сам Господь. І коли ми приходимо до лікарні, ми не вибираємо, не кажемо лікарю: мені допоможуть таблетки або скальпель. Якщо нам треба для зцілення, ми готові на той метод, який буде найбільш дієвішим у даній ситуації. Якщо треба скальпель, треба хірургія, треба наркоз, ми згоджуємося, тому що цей метод – один з найагресивніших, до речі, методів лікування, є найбільш дієвішим для нас. Після застосування його ми зцілюємося. Тому так і в житті. Якщо Господь стає терапевтом для нас або застосовує профілактичні міри, ми це бачимо і за це дякуємо. А коли нам треба Господь як хірург, який застосовує дієві, сильні методи впливу на наше земне життя і на нашу вічну участь, ми теж кажемо дякую. І славимо Творця, тому що Він знає, як ніхто, який метод буде саме для нас, саме в цей час, найбільш дієвішим. Господня воля в тому, щоб ми за час нашого земного життя дозріли для вічності. Яким же чином нам не боятися майбутнього і кожну мить наповнити великим змістом послушання волі Божій? Яким же чином нам, дійсно, нашим життям створити прекрасний візерунок, який буде результатом опіки Божої щодо нас, до кожної душі, зокрема, і відповіді кожного з нас Богу нашим так? Відповіддю: я ввіряю свою власну волю у твою волю, Батько. Святитель Николай Сербський каже так: поставте Бога в центр вашого життя, а не на узбіччі. А в Святому Писанні ми читаємо: шукайте перш за все Царство Небесного, а це все додасться вам. Божих милостей та щедрот вам, дорогі і рідні браття і сестри. До нових зустрічей у програмі «Духовний імунітет». Просимо поширювати дане відео та долучатися до сторінок Української Православної Церкви у соціальних мережах. Духовної міцності вам!